Преподобний Єфрем Сирійський. Псалтир. Псалом перший. Блаженство. Блаженний, хто в Господі став абсолютно вільний від усього земного в цьому суєтному житті і возлюбив єдиного, благого та милосердного Бога. Блаженний, хто став робітником чеснот, як плодюча нива рясніє багатьма плодами життя у Господі. Блаженний, хто стоїть при службі Божій на молитві і постійно, як ангел небесний, має чисті думки і не дає підступитись до себе лукавому, щоб він не взяв у полон душу його і не віддалив її від Бога Спасителя. Блаженний, хто любить чистоту, як світло, і не осквернив перед Господом тіла свого сороміцькими ділами лукавого. Блаженний, хто завжди в собі має пам'ять про Бога, бо такий на землі є, як ангел небесний, який безперервно священнодіє Господу зі страхом і любов'ю. Блаженний, хто любить покаяння, яке спасає грішних, та не насолоджується гріхом, щоб не виявитись невдячним перед Спасителем нашим Господом. Блаженний, хто як мужній воїн, що стереже царські скарби, зберігає власні душу і тіло бездоганними у Господі. Блаженний, хто як ангел на небі має чисті думки і вустами оспівує того, хто має владу над усім живим. Блаженний, хто став подібним до Серафима і Херовима, хто ніколи не лінується для духовного священнослужіння, не вмовкаючи славословить Господа. Псалом 2. Славослів'я Спасителю. Поклоняюсь тобі, Владико, благословляю тебе, благий, молю тебе, святий, припадаю до тебе, людинолюбче, та прославляю тебе, Христе, тому що ти єдинородний, Владико всього, єдиний безгрішний, за мене недостойного грішника, бо відданий на смерть, смерть хресну, щоб визволити душу грішника від гріховних тенет. І чим віддячу тобі за це, Владико? Слава тобі, людинолюбче, слава тобі, милосердний, слава тобі, довготерпеливий, слава тобі, що прощаєш всі гріхопадіння, слава тобі, що зійшов спасти наші душі, слава тобі, що воплотився в утробі діви, слава тобі, що переніс окови, слава тобі, що перетерпів бичування, слава тобі, відданому на глумління, слава тобі, розіп'ятому, слава тобі, похованому, слава тобі, воскреслому, слава тобі, проповіданому, слава тобі, в якого ми увірували, слава тобі, що вознісся на небеса, слава тобі, що воссів у славі праворуч Отця і знову прийдеш з сонмами ангелів судити всяку душу, що зневажала святі страждання твої. В той тремтливий та страшний час, коли сили небесні захитаються, коли перед твоєю славою зі страхом і тремтінням будуть стояти всі ангели, архангели, херовими та серафими, коли захитаються основи землі і вжахнеться усе живе перед незрівнянною і величною славою твоєю, в той час нехай мене сховає рука твоя під крилами своїми, і нехай звільниться душа моя від страшного вогню і скреготу зубів, і темряви зовнішньої та вічного ридання, щоб я міг промовити, благословляючи тебе. Слава тому, хто захотів спасти грішника за великими щедротами свого благовоління. Псалом 3. Даруй благодать всезадовільняючу. Ісціли мене, Господи, і стану здоровим. Єдиний, премудрий і милосердний лікарю, молю твою благість, вилікуй мої душевні рани та просвіти очі розуму мого, щоб я зрозумів твоє постійне про мене піклування. Оскільки серце моє та розум мій збожеволіли, нехай благодать твоя виправить їх, бо вона істинна сіль. Що промовлю тобі, серцевідче, випробовуючи серця і утроби? Ти сам знаєш, що як земля безводна, жадає тебе душа моя і прагне тебе серце моє. Благодать же твоя завжди насичувала того, хто любить тебе. Заради цього, як ти завжди чув мене, так і зараз не відкинь моління мого. Ось бо розум мій, як полонений, шукає тебе, єдиного істинного Спасителя. Пошли ж благодать твою, нехай вона наситить мене та вгамує спрагу мою, тому що ненаситно потребую тебе, мій Владико. І хто може насититись тобою, якщо правдиво любить тебе і жадає світла істини твоєї? Подателю світла,
виконай прохання моє і даруй мені за молитвою моєю. Виточи в серце моє краплю благодаті Твоєї. Нехай запалає в ньому полум'я любові Твоєї, як вогонь і як терня та ріп'яхи, нехай спалить лукаві помисли. Даруй мені багатство оце, як Бог людині, даруй, як цар царюючих, примнож, як добрий батько. Псалом 4. В Тобі все для нас, Господи. Тебе, Господи, шукаємо ми в молитві, тому що в Тобі все закладено. Нехай Тобою ми збагачуємось, тому що Ти – багатство, яке ніколи не змінюється. Милосердя Твоє нехай прийде на допомогу нам. Благодать Твоя нехай захистить нас. І скарбу Твого вилий на нас зцілення, яке вилікує язви наші. Тебе повинні ми шукати замість цього іншого, і крім Тебе не шукати нічого. Бо хто шукає Тебе, той все знаходить у Тобі. В Тобі багатство для нужденних, серця радість для скорботних, ліки для всіх хворих, утіха для всіх, що нарікають. Прийми молитву нашу, Господи наш, і даруй нам себе самого. В Тобі нехай живемо ми, Тобою нехай володіємо, замість цього іншого, і тоді все наше. Дай нам, Господи, бути Твоїми. За милосердям своїм будь і Ти нашим, тому що праведний Отець дав нам Тебе як лікування язв наших. Наш Ти по волі Отця свого, наш Ти і по Твоїй волі. З нами Ти, Еммануїл, з нами Ти як Господь наш. Прийми від нас молитви наші, зійшовши до нас, Боже наш. Прийми сльози грішників і яви милість до винуватих. По своїй волі з'єднався Ти з нами, будь ходатаєм нашої молитви. Вознеси її до Отця Твого і утверди мир в душах наших. Псалом 5. Будь для нас усім і дай нам Тобі присвятити все своє. Як зіницю ока збережи мене, Господи Боже, захисти і під крилами Твоїми сховай мене від спокус. Будь охоронцем ока, щоб не дивилося воно по-злодійськи. Будь охоронцем вуха, щоб не слухало воно неправду. Будь охоронцем вуст, щоб не виходила з них неправда, осуд, хула і навіть слово пусте. Будь охоронцем серця, щоб воно не ухилялось до лукавства і не робило беззаконня. Даруй нам, Господи, розуміння і додай нам знання, вміння робити. Даруй нам, Господи наш, бути для Тебе приємнішими за пахощі та аромати. Даруй нам, Господи наш, возлюбити Тебе і зненавидіти світ. Даруй нам, Господи наш, замість всього мінливого надбати Тебе єдиного. Даруй нам, Господи наш, принести Тобі три вибрані дари. Даруй нам, Господи наш, запалити перед Тобою три запашні кадила. Даруй нам, Господи наш, засвітити Тобі три яскраві світильники – дух, душу і тіло, ці три дари єдиній Тройці. Дух присвятімо Отцю, душу присвятімо Сину. Тіло присвятімо Духу Святому, Духу, який знову підніме його із пороху. Отче, освяти собі Дух наш. Сину, освяти собі душу нашу. Душе Святий, освяти собі тіло наше, яке знемагає від язв. Даруй нам, Господи наш, возрадуватись в Тобі, і Ти возрадуйся в нас у останній день. Хвала Тобі від Духа, душі і тіла, а нам – щедроти Твої.